Отже, Петро Медвідь напомнив нам, що гражданин США Георгій Житкович 100 років назад подав в відставку з посади губернатора, правителя Подкарпатської Руси. Намір він мав добрий, но результат був плачевний для всіх русинов. Да, я вижу, вам це полюбив Петро Медвідь із своїми вопросами, но дійсно він напомнив нам усім, що перший правитель Подкарпатської Руси був гражданин Америки Георгій Житкович. Це для американців дуже важливо. 100 років назад цей чоловік, котрий согласився по просьбі президента Америки Вільсона піти помочі організувати державність русинов, прийшов і много зробив. Це він оформив знаменитий юридичний термін «територія русинов» на юг від Карпат, щоб не путати з русинами за Карпатами. Іменно територія русинов на юг від Карпат таким же терміном вийшла у документи Міжнародної мирної конференції договора мирного у Парижі, коли 10 септембра 1919 року 57 держав визнали, що незалежний народ або народ з правом на самоопределення, який себе осознав як незалежний народ свободний, ставши частю Ліги поневолених народів, а також котрий був признаний всіма народами з правом на самоопределення, свою державу провозгласив. Но, ураховуючи сложну ситуацію, що почти вся інтелігенція у русинов уніяцька була мадяризована, американські русини в Скрентоні, котрі також провели референдум, більше 60% предлагали все-таки не ризикувати з мадярами зв'язуватися, йти в составу новообразованої Чехословацької держави, і там, будучи окрема русинська держава, окремий русинський штат, я цитую Житковича, котрий входить свободно у состав новообразованої Чехословакії на правах найширшої автономії, то є практично, котра була як конфедерація. Но іменно народ русинов не віддав усьо Празі, тільки частину своїх повноважень, котрі рахуються як границі, армія і банки, тобто гроші, делегуються тимчасово, підкреслюю слово тимчасово, Празі, для організації держави. Все остальное русини в своїй державі на Подкарпатській Руси нікому не віддавали і не делегували. Даже пізніше, коли образується вже федеративна Чехословакія і вже конституційно будуть 3 частини держави – Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь, і тоді русини нікому не делегували свої права. Так що, коли чехи заключали договори з Совєтським Союзом в присутстві Сталіна про нібито присоєднення Подкарпатської Руси до СССР, до УССР, було принципово незаконно. Ніхто не делегував чехам чи словакам ото право. Тільки русини могли то робити. Ну, оскільки було насилля, потім повторилася грубейша анексія русинської Подкарпатської Руси, вона стала частю української соціалістичної держави, котра була комуністична, котрі замість республіки держави русинов організували адміністративну область, назвали її по-сталінськи, зглядую з Москви, Закарпатська область. Вот почему Петро Медвідь каже, що губернатор Георгій Житкович много потрудився. Но коли увидів, як Прага почала з ним нехтувати, обманювати, то коли договорено було, що границі між словаками і русинами будуть по етнічному признаку, а виявилося, що Прага помогла словакам цілу Пряшівщину одорвати Подкарпатської Руси і присадити к Словакії, він був прямо хворий. Він от того захворів, бо видів, як Прага творила злочини.
повторюся, Прага творила злочини. І тоді була проведена умовна, тимчасова, а потім стала і постійна границя, котра не відповідала етнічному признаку. Так се стало потім, що границі в Європі були визнані, а тому нині питання о зміні границь ніхто не ставить, но Петро Медвідь сказав, з великої обіди Георгій Житкович подав у відставку. Но не тільки у нас, русинов, інтелігентів, політиків, лідерів народу, є така можливість, аби кожен міг подавати в відставку, коли йому це захоче, або коли йому тяжко. То, що Георгій Житкович наскоро подав у відставку, це було плачевно для нас. Наслідки були погані, бо такого равного, котрий би боровся за права Подкарпатської Руси, пізніше не будемо. Мало того, величественний і великий патріот Подкарпатської Руси Августин Волошин пізніше вибере проукраїнську орієнтацію і буде послідуючим іти уже по другому вектору. Кстати, книга, яку предлагає Петро Медвідь читати всім, «Розоблачення Житковича про злоупотреблення Прагу», в отказі давати обіщену повну автономію зразу, як національну державність, предлагає всім прочитати. Там написано много, які злоупотреблення робила Прага при проведенні границі, що ми вже споминали. В общем, я думаю, що є смисл все-таки цю статтю Петра Медведя рахувати як одну з актуальніших на нинішній день. Гражданин США Житкович був іменно губернатором, то це дає доброе теперка акцентованное отношение к нам и Америке, чтобы и вони теж вспомнили, як і усі в Європі, що ми нині маємо помнити подвиг цього чоловіка і плачевні наслідки, коли він скоро отійшов від нас.